Вітаю всіх, ви на каналі Viper 150 і у нас новий вип. Не робіть, будь ласка, так, як зараз робить ця машина. Сліді за собою, будь осторожним. Їду собі спокійно на скорості, їду десь сотку приблизно. Тут бац. Мені приходиться тормозити, ледь не на обочину залазити, щоб він спів проскочити. По встречній. Не робіть, будь ласка, так. Якщо ви не впевнені, що ви встигнете, то краще не робіть маневр. А то буде ось так якось тут того на мостові. Три машини і троє зразу не розминулося. Одна, дві. І третя сама крута Тойота. Ось так вона виглядає після ДТП. Так що будьте обережні на дорозі. Все, всім пока, підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки. З вами був Viper 150.